26 квітня 2020 року. Сьогодні 24-й день, як продовжуються пожежі в Чорнобильській зоні відчуження. Наразі вночі пройшов дощ, і я дуже сподіваюся, що він допоможе нашим вогнеборцям, що працюють весь цей час в зоні відчуження, здолати все ж таки цю наймасштабнішу пожежу за всі роки існування Чорнобильської зони відчуження. Вчора та сьогодні Чорнобильська зона готується до візиту голови держави. Я не знаю, чи прилетить хтось сьогодні на вшанування цієї дати саме в Чорнобиль чи ні, але бордюрчики вчора красили, тобто там йде, скажімо так, своє життя. І під час, скажімо, цих подій я хотів би нагадати про причини того, що сталося на території зони відчуження, і про вирогідні версії. Точні причини, я сподіваюся, нам назвуть слідчі органи після того, як все це закінчиться та пройдуть всі необхідні розслідування, а поки що просто пройдемось по фактах та по датах. 2-3 квітня пожежі почалися з села Рахівка. 4 квітня перші вже офіційні звіти, вже повним ходом йшла ліквідація цієї пожежі, де насправді житель села Рахівка підпалив траву. Це побутовий підпал. І цей вогонь зайшов на територію Чорнобильської зони відчуження до кордону ПГТ Поліського. За кілька днів подібний підпал стався у Старих Соколах. Це село, яке теж розташовано в Київській області, на самому кордоні області. І вогонь зайшов на територію Росохи відселеної та вглиб біосферного радіоекологічного заповіднику. Це теж побутовий підпал. Але одночасно з підпалом у Старих Соколах загорівся самий центр Чорнобильської зони відчуження, який знаходиться за 30-кілометровим кордоном та кордоном 10-кілометрової зони відчуження. Це село Чистогайлівка. Я вам хочу пояснити, що весь цей час в Чорнобильській зоні є карантин. Там немає жодного офіційного відвідувача, там немає робітників підрядних підприємств. Є тільки охорона, спецслужби. В принципі, нікого стороннього там не було. Потім починається все це пекло з гасінням пожежі в центрі Чорнобильської зони відчуження, і нові знаходяться осередки підпалів. Але ось ця відстань від найближчого побутового підпалу до центру Чорнобильської зони більше ніж 30 кілометрів. Всі вогнеборці, з якими ми говорили в місті Чорнобиль, вони кажуть, що на такій відстані вогонь не може передаватися без допомоги людини. Тобто це однозначно підпали. Так само близько 13 числа загорівся лівий берег річки Прип'ять, близько Старосілля Кривої гори, де наразі зараз палають підземні торфовища. І ця пожежа наразі ще, я не знаю, на кілька тижнів, напевно, розтягнеться. Також пожежні кажуть, що не міг вогонь передатися на лівий берег річки Прип'ять, який би там вітер не дув. Тому тут, скажімо так, є місце для роботи спеціальних служб, слідчих органів, тому що на 17-й день після того, як почалася ця пожежа, до Чорнобильської зони все ж таки прибули антидиверсійні загони МВС, які як шукали тих, хто підпалює, так і заважали новим підпалам. Наразі, здається, вже нових підпалів немає. Але влада звітувала стосовно того, що паліїв затримано 2, але це палії з цих сіл, які знаходяться на периметрі, зовнішньому периметрі Чорнобильської зони відчуження. Хто підпалив центр Чорнобильської зони, поки що невідомо. Є 3 основні версії цих підпалів. Я дуже радий, що тема самовозгоряння вона вже не розглядається. Є, скажімо так, версія нелегальних вирубок лісу і намагання в такий чин через пожежу сховати свою діяльність. Інша версія – це сталкери-неадеквати, тому що серед сталкерів є як дуже поважні люди з гарною репутацією, які насправді намагаються допомогти Чорнобильській зоні зберегти її і роблять все на благо, так є і зовсім неадекватні люди, які неодноразово приходили у нелегальні тури до зони відчуження і займалися вандалізмом, підбурювали інших стосовно підпалів осель, самоселів і навіть викладали звіти стосовно своїх підпалів в Чорнобильській зоні відчуження.
Це друга версія. Є третя версія, скажімо так, вона диверсійна. Як всередині України, так, можливо, вона має і міжнародний, скажімо так, значення своє. Тому що темою Чорнобиля і пожеж в Чорнобилі через неї дуже легко маніпулювати свідомістю людей. Тому що всі люди, які пережили події 86-го року, і навіть їх нащадки, коли чують, що Чорнобиль горить, в них на генетичному рівні починається паніка та привернення уваги саме до цієї пожежі. Тому темою Чорнобиля дуже легко маніпулювати, щоб відволікти увагу людей як всередині України, так і між державами від чогось іншого. Це теж не виключено. Наразі будемо чекати звітів по реальним паліям центру Чорнобильської зони. Не ці, ще раз скажу, побутові селяни, які траву палили, а хто підпалив центр Чорнобильської зони. Будемо дуже чекати на результати цього слідства.